У Домі печалі попрощались із колишнім ректором Західноукраїнського національного університету Олександром Устенком. Чоловік народився у Вінниці, а у 1984 році переїхав до Тернополя. Попрощатись із Олександром Устенком прийшли його рідні, друзі та колеги. Відому печалі похоронна процесія вирушила до родинного гробівця. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Дружина Тамара Ковальчук пригадала, яким був Олександр Устенко. Був дуже яскравим, який був дуже відважним, який був дуже розумним, який був дуже рішучим, якщо на те пішло, на відміну від багатьох. Ну, але як звичайна людина мав свої якості якісь, і ліпші, і гірші, ліпших набагато більше. Завідувач кафедри фінансового контролю та аудиту Західноукраїнського національного університету Михайло Лучко каже, пам'ятає, яких змін зазнав університет за період роботи Олександра Устенка. Він розбудував цей університет, тому що за 18 років університет із провінційного вузу, який був на Західній Україні, став одним із найкращих флагманів вищої освіти в Україні. Він завжди говорив не боятись труднощів, завжди йти вперед і завжди ціленаправлено дивитися в майбутнє. Це, направду, людина часу, це глиба, це епоха, це людина, яка буде завжди ще світити багатьом і викладачам, і студентам в їхньому житті. Онук Олександр Пижик каже, запам'ятав одну із порад дідуся – лікуй людей добром. Він завжди був світлим і дуже любив полеміку, дуже любив поговорити. Ми завжди з ним вступали в дискуси, в шахи вчив мене грати. Він був надзвичайною людиною. Це втрата, яка з одного боку ніколи не закриється, з іншого боку він завжди буде зі мною, він завжди буде з нами, своєю любов'ю та добротою. Із 1984 року по 2002 рік Олександр Устенко працював ректором Західноукраїнського національного університету. По завершенню своєї діяльності став народним депутатом України 4-го скликання. Олександру Устенку було 93 роки. Наталія Бунчук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.